На наших очах Ізраїль винищує організацію Хезболла, ліквідовуючи її лідерів. Іран погрожує ескалацією, скликає засідання Ради безпеки ООН після вбивства лідера Хезболли. The New York Times при цьому повідомляє, що насправді керівництво Ірану розділене і спантеличене тим, що відбувається. Вони не знають, як відповідати. То чи буде велика війна і чи може Ізраїлю цього разу вдасться нанести стратегічну поразку Ірану, з'ясую далі з істориком, політичним оглядачем з Ізраїлю Вадим Поліщук на зв'язку. Пане Вадиме, добрий день. Добрий день. Отже, Хезболла оголосила про смерть ще одного командира свого, Алі Каракі, який загинув під час масштабного удару Ізраїлю, власне, того ж, де і Насралла загинув, і ще близько 20 високопосадовців. Тобто, виходить зараз так, що майже всю верхівку організації знищено. Чи слід очікувати суттєвого падіння Хезболли, чи їм вдасться переналаштуватися, відновитися? Власне, що це за структура? Ну, структура – це колишнє терористичне угруповання, такого можна умовно назвати національно-визвольного, лівого такого толку, яке з часом, починаючи, скажімо, від того, що вони там допомагали шиїтським різним населенню шиїтських районів Лівану під час громадянської війни, вони з часом виросли в таку армію, яка фактично стала проксі-структурою Ірану, втратила свої, те, що вона пропагувала від початку свого існування, і зараз вона просто виконує те, що кажуть з Тегерану, і втратила таку суб'єктність свою власну. І через те, що вона вже стала така квазідержавною структурою, вона стала більш вразливою, про що і кажуть зараз в Ізраїлі, через збільшення структури і участь у цих громадянській війні в Сирії. Ізраїль мав змогу вскрити оці всі структури, які були більш потаємні свого часу, а вони проявилися зовні, і був зібраний великий такий банк цілей, які зараз обробляються авіацією Ізраїлю і знищується вся потуга військова, яку, можна казати, десятиліттями накопичувала Хезболла, погрожуючи Ізраїлю. Ну, наскільки постать Хасана Насралли важлива, вагома, і його смерть вагома, відповідно? Ви кажете, що нагадуєте нам про те, що Хезболла – це проксі Ірану. Якщо виходити з цього, то Іран зараз призначить на всі ці місця нових командирів, і нібито взагалі нічого не зміниться для організації? Чому не зміниться? В принципі, ця вся верхівка, вона була досить компетентна, вона мала багатий досвід і терористичної діяльності, і зв'язки такі широкі на Близькому Сході. Вони мали досвід війни громадянської в Сирії, де вони певні напрацювання робили своєї діяльності. І сам Хасан Насралла, він повагою користувався великою, в принципі, всередині шиїтської громади з Іраном. Ну, взагалі на Близькому Сході особисті стосунки, вони мають таке велике значення. І сказати, що там просто незамінних людей немає. Ну, когось зараз його там двоюрідного брата ставлять, скільки він проживе невідомо, він там каже, що десь вночі повинен виступити, якщо доживе, може виступити. Що він скаже? Ну, в Ізраїлі сподівається, що з'явиться людина, яка зможе підписати капітуляцію, бо через таку зачистку глобальну просто це нема кому було зробити. Там багато людей зараз прийшли на посади, яким ще тиждень тому не довіряли пейджер корпоративно, знаєте, наскільки вони здатні на якісь компетентні рішення, нікому не відомо. Зараз Іран всіх розважив тут в Ізраїлі, їхній там один з діячів релігійних виступів сказав, що от така ефективність Ізраїля, вона викликана тим, що євреї ще з давніх давен, ще з царя Соломона, вміють приборкувати джинів, демонів, які їм допомагають. От викрили нарешті наш секрет, ми його багато років приховували, ну що зробиш, ну викрили. Тепер, може, створять якусь там ООНівську структуру по боротьбі з магічними злочинами сіоністського режиму на Близькому Сході. Якісь люди зможуть заробити грошенята, як у ООН це відбувається завжди, вони вміють це робити. Ви кажете, що двоюрідний брат, який замінив лідера Хезболли, може і не дожити, не прожити. Але ж, наскільки я розумію, Ізраїль дуже довго готував всі ці операції, починаючи з пейджерів, завершуючи авіаударами такими точковими і ефективними. Чи вдасться Ізраїлю продовжувати цю кампанію і знищувати наступних лідерів найближчим часом? Як вам видається? Ну, поки що Ізраїль не збирається припинятися. От сьогодні було знищено функціонера Хезболли, який займався прикордонними такими транзакціями з Сирією. Він там переправляв бойовиків на лікування і на, скажімо, підготовку в Іран, і звідти назад їх доставляв. От його зараз на машині біля кордону Сирії Ізраїль прихопив, там його знищив. Цей процес триває, він вже місяць десь триває цей процес, просто останнім разом такі почалися точкові масовані ліквідації, як в Ізраїлі сказали. А до того по одному їх там на мотоциклах, на машинах виловлювали, тобто у Ізраїля дуже такі можливості серйозні в цьому плані, і вони не припиняються. Сподіваємося, що буде вирішено це питання. Так, але от... Є таке питання, чи можливо зараз добити Хезболлу саме в цей момент? І у відповіді на це питання різні ізраїльські оглядачі розходяться. Наприклад, Сергій Ослендер каже, що це якраз той момент, коли можна добити. Я навіть процитую, мені сподобалось, він сьогодні написав: головний мем сьогоднішніх днів – Близькому Сходу загрожує епідемія цукрового діабету через солодощі, що роздаються на честь ліквідації верхівки Хезболли. Але це мем. А реальність така, що Ізраїль зараз буквально формує новий лад на Близькому Сході. А з іншого боку, є ізраїльський оглядач Ігаль Левін, який каже: ну, не видумуйте, Хезболла, вона по всьому світу, і це організація, яку так просто не здолати. Який погляд вам видається більш реалістичним, правдивим? Істина завжди посередині. Звісно, що можливості Хезболли будуть обмежені, і те, що кажуть також ізраїльські військові спостерігачі, це те, що є можливість Хезболлу звести до того стану, в якому зараз ІДІЛ перебуває. Тобто ІДІЛ десь років 10 тому це була вже квазідержава, так само як Хезболла. Вона контролювала дуже велику територію, контролювала нафтові потоки, мала багато грошей. Але спільними зусиллями коаліції, яка була створена, вона зараз просто перетворилася на чергову партизанку, яка там бігає десь пустелею і вже серйозної загрози із собою не представляє. Так само і Хезболла, бо це, як написав зять Трампа Кушкір, нещодавно він опублікував такі свої роздуми на цю тему, що Хезболла це був як пістолет, приставлений до скроні Ізраїлю, і погрожував фактично Ізраїлю. В принципі, в Ізраїлі побоювалися цього фактору, і через таким чином Іран намагався уникнути ліквідації власної ядерної програми. Бо ці постійно там лунали, що дивіться, там у Хезболли там тисячі ракет, 40 тисяч кадрованих бойовиків, ще біля 60 тисяч резервістів. Вони просто перетворять Ізраїль на криваве місіво, тут просто не буде світла, не буде нічого. І Ізраїль, в принципі, себе обмежував в певних діях. Зараз вже таких обмежень нема, і Ізраїль тільки чекає, що Іран зробить казус беллі, такі створить, і завдяки чому Ізраїль зможе нанести такі удари по чутливим місцям для Ірану, і тоді вже небезпека від самого Ірану зменшиться. А що, власне, в Ірані? Спочатку Іран перегрузив ескалацію конфлікту знищенням Ізраїлю, а потім закликає скликати засідання Радбезу ООН. Власне, що на цьому Радбезі має відбутися, які заклики Ірану? Ну і New York Times пише, врешті-решт, що немає порозуміння в Ірані, вони розгублені, вони спантеличені. Чи погоджуєтеся ви з таким поглядом? Ну, звичайно, якщо вони були впевнені в собі, вони куди нанесли такі, хоча б такого плану удар, який вони нанесли, пам'ятаєте, 20 липня. Цього не відбувається. В них, в принципі, всередині існує таке протиріччя між КСІР, який контролює зовнішню політику, і внутрішніми якимись колами, які орієнтовані більш на внутрішню політику, і які розуміють, що Іран перебуває в складному становищі і треба якось з цього становища вибиратися. І оце якраз протиріччя між цими колами, вони викликають таку непевність з боку Ірана. І так перемога цього президента Пезешкіана, який вважається реформатором, вона якраз свідчить про те, що певні кола в Ірані готові до якихось змін. І не зацікавлені в такі, знаєте, безглузді кинутися в степі, а там побачимо, що буде. Ну, побачить, вже всі на Близькому Сході побачили, що може бути. Вчора побачив Ємен, що так пуляти ракетами – це небезпечна така справа. Може Іран побачити такі самі наслідки, а там, в принципі, такі вразливі об'єкти, вони дуже компактно знаходяться і, в принципі, навіть ближче до Ізраїлю знаходяться, ніж Ємен. І такі ізраїльські літаки можуть прилетіти, і трошки там економічну ситуацію в Ірані погіршить. Ну, а ви згадали про Ємен. Виходить, що на бойовий дух, моральний дух хуситів, а остання кампанія в Лівані ізраїльська, вона впливає і відбиває охоту атакувати Ізраїль. Я правильно розумію? На їх бойовий дух більше оцей наркотик, який вони жують постійно, впливає. А то, що на економічне становище впливає, це так, бо, в принципі, єдине, з чого вони живляться, це от продають нафту і отримують якусь допомогу від ООН, начебто для цього голодаючого населення. Що там населенню дістається, ми не знаємо. Так як і в Газі, я думаю, що більшість розкрадається цими хуситами. І для них от якраз тих нафтових потужностей порту того Худейда, це дуже чутливо. Вони хорохоряться, вони там розповідають, що ну, нічого страшного, все одно будемо пуляти, але ну, хай пуляють. Ізраїль може знову повернутися, і тоді вже вони, окрім того свого хату, нічого в своєму житті більше не побачать. Чи існують червоні лінії, повертаючись до Ірану, от для Ірану? З одного боку, вони спантеличені, не можуть домовитися між собою, немає єднання всередині. З іншого боку, Ізраїль може, що називається, перегнути палицю. Одна річ на півдні Лівану операції проводити, інша річ зачепити напряму Іран. Ну, зачеплять, якщо Іран підставиться. Вже ну, фактору Хезболли вже такого немає біля Ізраїлю. А вирішувати питання потрібно. Всі розуміють, що от ці всі щупальця, ці всі Хезболли, Хусити, Хамас, це все, скажімо, не головна проблема. Головна проблема, власне, Ірану. І якщо вже вирішувати питання, є вікно можливості просто. Зараз оце те, що в Америці тиск такий вже припинився на Ізраїль. І ну, є зараз можливість це зробити. І ізраїльська армія готова до цього, і світове співтовариство, воно зараз перебуває в такому трошки розпачі, а на що ще здатні оці євреї, яких вважали, що вони послабшали, що можна їм сідати на голову, можна різати жінок і дітей, і нічого за це не буде, прикриють кому потрібно, і все буде нормально. Можна знов щось у євреїв забрати, там якийсь шматок землі черговий. Ну, якось здивувати спромігся Ізраїль, і от цією здивованістю і треба зараз користуватися. Власне, про воєнну присутність Ізраїлю в Лівані, про операції. Наскільки зараз посилюється вся ця історія? Чи буде ще більше якась ескалація? Чи, можливо, Ізраїль вже отримав в воєнному плані те, що мав отримати? Ну, чому? Головна мета цієї ліванської операції, окрім того, щоб послабити Хезболлу, це відсунути її від кордону з Ізраїлем, цього Південного Лівану. І для цього є юридичні підстави, це якраз резолюція ООН 1701, за якою південніше ріки Літані Хезболли не повинна бути. Ну, бажано було б ще далі її відсунути, але хоча б так. І, в принципі, Ізраїль пропонував, давайте відійдіть і забудемо про цю прикру неприємність. Але Хезболла вона не захотіла, от і має зараз. І вже проводяться якісь на місцевості ну, такі виходи військових ізраїльських, і там десь зараз підготується все. 3 дивізії на кордоні зараз розташовані. Ну, є вірогідність, що коли буде все готове, вони зайдуть і вирішать це питання, і мешканці півночі Ізраїлю зможуть повернутися в свої домівки, не побоюючись, що завтра в них щось прилетить. Наостанок спитаю про гуманітарну ситуацію на півдні Лівану і півночі Ізраїлю. Зокрема, в Лівані говорили про ймовірність найбільшого в історії країни переселення людей. Там, здається, про 1 мільйон осіб йшлося. Наскільки все погано, якщо говорити про цивільне населення? Як в Ізраїлі, так і в Лівані? Ну, це завжди прикро. Ну, бачите, це населення підтримувало Хезболлу і зараз підтримує. І в Газі населення підтримувало Хамас і має через це неприємності. Ну, це така доля. Ізраїль також страждає. Біля 60 тисяч людей зараз не в своїх домівках, а знаходяться в центрі країни. І так само треба повернути їх. І на півдні є поселення, в яких ще життя не відродилося. Це проблеми Лівану. Ізраїль попереджав, схаменіться, да, там, не вийдіть у собі лад. Ну, ми зрозуміємо дійсно, що Хезболла фактично в заручниках тримала цю країну Ліван. Але ми бачимо, що навіть ті сили, які раніше жорстко проти Хезболли виступали, вони зараз займають якусь таку позицію, що ну, це треба якось, ну, це ліванські справи, там не можна Хезболлою так поводитись. Це і друзи, і християни, на яких сподівався Ізраїль, що вони якусь опозицію будуть становити до Хезболли, вони не готові зараз брати у свої руки відповідальність за країну. Ну, хто їм лікар? Нехай, так воно буде. Зараз готовий ООН підключитися, там якусь допомогу надати. Ну, світ зараз такий, пропасти не дадуть. Дякую вам, Вадим Поліщук, історик і політичний оглядач з Ізраїлю, був моїм співрозмовником. Тисніть вподобайку під цим відео, якщо з чимось не погоджуєтеся, коментуйте під відео і підпишіться на РБК Україна в YouTube, якщо тут вперше.